7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Загалом 33 обстріли з боку російських окупантів. Ситуація загострилася на Луганському напрямку. Там російські найманці з мінометів обстрілювали околиці Новотошківки і Травневого. Із піхотного озброєння гатили біля Троїцького, Кримського та Зайцевого. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем опинилися околиці Авдіївки, Мар'їнки та Широкіного. Під Бахмутом на міні підірвалася місцева жителька. 54-річна жінка натрапила на розтяжку, коли пасла корів у полі неподалік села Кодема. Її госпіталізували з пораненнями ніг. Українські військові кажуть, розміновувати території в зоні АТО заважають постійні обстріли бойовиків. Про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Окупанти б'ють переважно зі стрілецької зброї та гранатометів. Час від часу в районі промзони Авдіївки проросійські бойовики влаштовують піхотні вилазки. Українські десантники миттєво накривають диверсантів вогнем, а потім за радіоперехопленнями рахують втрати окупантів. Питаються ближче підійти до позиції, ну, як би, в притул розстріляти хочуть. Це вогнем стріляють. Так, ну, днем воно в основному тихо. Буває, звісно. Наблюдаємо, да, відкуди. Давайте, наверное, пойдем отсюда. Кто такая работает? Как плотно ПКМ работает по нам. По одной из наших позиций начался обстрел. Українські бійці вже звикли до подібних провокацій. Найманці відкривають вогонь з гранатометів, а потім виходять у відкритий канал по радіостанціях і звинувачують українську сторону у веденні бойових дій. Мовляв, спостерігачі ОБСЄ, фіксуйте. І така картина по всій лінії фронту. Повного дотримання режиму припинення вогню вздовж лінії розмежування сторін немає. Є факти порушення і мінських домовленостей, зокрема застосування мінометів калібру 120 мм та 82 мм. Ми це пов'язуємо з спробою бойовиків, можливо, залякати місцеве населення, а також з грубим порушенням мінських домовленостей та небажанням дотримуватися їх. До противника лічені десятки метрів. Десантник Ігор, незважаючи на постійний ворожий вогонь, готує побратимам їжу. Дрова маємо, проблем немає. Якщо заходили, ви бачили, що дров у нас вистачає. У нас штатних куховарів немає. Той, хто вміє краще, той готує. Цей бій зафіксований штабом АТО як один випадок порушення режиму тиші. Таких по всій лінії зіткнення за добу вже більше трьох десятків. Самі чули, що противник відкрив вогонь з крупнокаліберного кулемета, з автоматів, кулеметів. Навіть було чути СПГ, РПГ. Зараз ми трошки пересидимо, може вгамується, та будемо намагатися вийти звідси. Зайти на українські позиції у районі промзони важко, вийти звідтіля неушкодженим іноді ще важче. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Анатолій Воробій. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. На Одещині правоохоронці затримали чоловіка, який розстріляв своїх сусідів. 65-річного жителя Білгород-Дністровського роздратувала гучна музика, яку увімкнули двоє молодиків у будинку навпроти. Спершу пенсіонер влаштував сварку, а тоді почав стріляти по сусідах із власної рушниці. Як наслідок, один із них одержав травму голови і згодом помер у швидкій, інший лежить у лікарні. Стрільцю світить до 15 років в'язниці. Одна людина загинула і ще одна дістала важкі травми внаслідок ДТП у Києві. За попередніми даними, аварію спровокував один із чиновників МВС. Його затримали. Про всі деталі розповість Даніїл Снісар. Трагічне ДТП сталося на вулиці Стеценка. Напередодні близько 19-ї години чорна Мазда, повертаючи просто на пішохідному переході, протаранила проїжджаючий автомобіль Міцубіші. Водій Мазди виїхав на зустрічну, перетнувши дві суцільні смуги. В результаті пригоди водій другої автівки дістав важкі травми. Його швидкою доправили до 17-ї міської лікарні. Пасажир Міцубіші 1955 року народження загинув на місці. Чоловіки їхали з роботи, розповідає донька загиблого. Пересік двойною сплошною, ударив в лівий бок наше синє Міцубіші. От і подушки безпечності спрацювали, від гибелі моєго папу не спасли, дядя Міша, який був за рулем водитель в реанімації, в тяжкому стані лежить. За попередніми даними, аварія сталася з вини водія Мазди. Ним виявився керівник територіального сервісного центру МВС України Володимир Найда. За словами очевидців, чиновник був на підпитку.
это какой-то один из начальников МРЭО был. Вот, он сразу вызвал своих адвокатов. Они закрылись в машине, не давали никаких ни показаний, ничего. Следователь послал своего сотрудника вместе с виновником ДТП в наркоцентр, где он сейчас там проходит обследование какое-то, независимую экспертизу. На місці працювали поліцейські та слідчо-оперативна група. Розповідати про деталі пригоди вони відмовилися. У нас є відділ комунікації з громадськістю. Задавайте питання там. Тим часом у МВС заявили, після затримання винуватця ДТП суд обере для нього запобіжний захід. Правоохоронці чекають на висновки наркологічної експертизи. Даніїл Снісар, Василь Мановщиков, новини, телеканал «Інтер». 445 людей загинули внаслідок землетрусу на Ірано-Іракському кордоні. Щонайменше 6,5 тисяч поранені. Рятувальні операції тривають, число жертв зростає. Скільки людей під завалами, ніхто не знає. За прогнозами, їх сотні. Землетрус магнітудою 7,3, який струсунув високогірні райони Іраку та Ірану, став найбільш смертоносним цього року. Мадрид має докази російського втручання в каталонський референдум. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Альфонсо Дастіс. За його інформацією, інтернет-трафік проходив через мережі, які базуються в Росії. Водночас міністр оборони Іспанії Марія Долорес заявила, Кремль підбурював каталонців до сепаратизму через медіаресурси та соцмережі. На сьогодні нам відомо, що багато випадків втручання було саме з Росії. Наразі ми усе аналізуємо і досліджуємо, щоб достеменно в усьому розібратися. Ми не можемо, напевне, сказати, що за цим стоїть російська влада. Але те, що проникнення було з російської території – це факт. Важливо розібратися, хто намагався втрутитися у національну політику, щоб створити ситуацію нестабільності у Європі. І відкрито про це заявити – це наш обов'язок. У нас є дані про те, як інтернет-трафік після референдуму проходив через мережі, що базуються, зокрема, в Росії, а також в інших країнах. Діамант французьких монархів продадуть на аукціоні в Женеві. Коштовний камінь Le Grand Mazarini – один з найвідоміших у світі. Він належав кільком поколінням французьких королів, починаючи з 17 століття. А в середині 20-го став експонатом Лувра. Вага діаманта – 19 каратів. За нього женевський аукціонний дім сподівається виручити до 9 мільйонів доларів. Речі із зображенням тварин задля їхнього ж порятунку. У Києві влаштували майстер-класи з шовкографії, де кожен міг виготовити футболку чи сумку і прикрасити її зображенням чотирилапого. Речі готують для благодійного аукціону. Виручені гроші підуть на допомогу безпритульним тваринам. У невеликій майстерні десятки ескізів із зображеннями домашніх улюбленців, фарби та художні інструменти. Усе це для майстер-класу із шовкографії. Ми запросили різних креативних і творчих людей допомогти нам виготовити цікаві речі, які допоможуть нам рятувати безпритульних тваринок з вулиці. Кожен з учасників готує свій малюнок, який у подальшому перенесе на готовий виріб. У Євгенії, крім доброчинної мети, професійний інтерес. Як дизайнер сайтів, експериментує із зображенням. У мене два рисунки. Один – це каліграфічна композиція плоским пером, а другий – це як горне животне, свободне. Я хочу подивитися, як каліграфія буде дивитися. А Яна підійшла до справи з гумором. Вона точно знає, яким має бути зображення її кота на футболці. Просто забавно, щоб було смішно, щоб просто смотрети на рисунок і сміятися. Саме головне, щоб ти веселіла. Все. Щоб ти просто, ну, просто була весілля по максимуму. Їй нравився котик. Як перенести малюнок на бажану основу, вчить досвідчений майстер. Каже, намалювати ескіз недостатньо. Увесь процес триватиме кілька годин. У темній кімнаті на рамку наносять світочутливу емульсію. Потім підсушують її та викладають зображення. Далі. Приступаємо к самому таинственному процессу – это засветка. Після 35 секунд у спеціальній машині і підсушки маємо готовий трафарет. Під струменем води на рамці з'являються перші малюнки. Фінальний етап – готове зображення. Движення, яке обеспечить вам самий рівномірний результат. Вот. Кожне зображення знайде свою річ, яка невдовзі піде з молотка благодійного аукціону на допомогу безпритульним тваринам. Анастасія Старовойт, Євген Пахольчук, новини, телеканал «Інтер». На цю годину все. Наступний випуск о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.